Прекрасне повинно бути усюди – і в музеях, і на виробництвах. Такими словами, буковинський митець Іван Гемерій відкрив виставку «Любити життя» у стінах одного з найстаріших чернівецьких підприємств – фабрики одягу «Трембіта». На відкритті побувала і наша знімальна група. У затишній залі вздовж стін розвішані роботи буковинського митця Івана Гемері. В нього надзвичайно багато робіт, тому для цієї виставки він їх відбирав таким чином, щоб показати різножанрове розмаїття своєї творчості. Тут у мене є і сакральне мистецтво, тут у мене і народна тематика, мається на увазі обрядова, там побачити рідні простори. От, живопис, моя любов. Є тут і дитячі, архітектура. Чому архітектура? Тому що це праця, мудрість народу. Іван Миколаївич дуже така талановита людина. Ви знаєте, я вчора як вперше побачила його. Ну так, знаєте, в мене багато художників, колись і покійний Холоменюк, і Краснов, і всі ми з ними дружили, і допомагали, і все робили. Я подивилася, я просто була зачарована. Він надзвичайно талановитий художник, хоча він і співає дуже гарно, і вірші пише дуже гарні. Так що це взагалі талановитий такий патріот України, Буковини вже, хоча він народився в Закарпатті, але все життя прожив на Буковині. Ця виставка – творчий підсумок багаторічної дружби Івана Гемері та Стели Станкевич. У невеликому місті просто неможливо не слідкувати за життєвим шляхом яскравих особистостей, тож давня домовленість зрештою справдилась. Він багато робить виставок в різних і в консульствах, і в Закарпатті, і на Буковині. Його картини знаходяться і в Америці, і в Німеччині, і в Франції, і в Польщі, в інших країнах, ну і в Угорщині, тому що буду казати, це його як батьківщина Угорщина, він же по національності. Так що він кругом приймає участь. У 2011 році у філармонії був вечір присвячений, там річниці, не пам'ятаю, Миколі Бакоя, і 140 років було Лесі України. І в мене була невеличка там виставка по проханню керівництва філармонії, і Стела Мельяновна була там. Вона пише: «Іван Миколаївич, я вас знаю». Кажу: «Я вас теж знаю. А чого ви до нас не прийшли?» І так воно якось не пропало, бо я стараюсь нічого не забувати. А мене цей водоворот так захопив, по 5-6 виставок у різних точках, і я все сюди-туди, а в тому році я підійшов, кажу: «Пам'ятайте, Селена, чесно кажу, вже трошки, але будь ласка». На відкриття виставки завітали працівники «Трембіти», друзі та колеги митця, заслужені працівники культури. Мистецтво повинно прикрашати будь-які стіни, незалежно від того, що в них відбувається. Надія Величко, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».